Підтвердження дали 10 команд, але ми ще очікуємо до 12 числа. Ще кілька команд вирішують питання участі, тому що ну, зрозуміло, що цей чемпіонат буде проходити за системою, як і минулоріч, тобто буде дві групи розподілення за територіальним принципом південна і північна. От, і по три кращі команди, які в групових турнірах посядуть перше-третє місця, будуть приймати участь у фіналі. Хочу запросити всіх бажаючих, які ще не вирішили приймати участь чи не приймати. Ми до п'ятниці ще приймаємо заявки, так що, будь ласка, ласкаво просимо на наші змагання.